Годині 9 на Інтері короткий підсумок головних новин ранку п'ятниці. В студії Ольга Сас. Вітаю. Один український захисник поранений на Донбасі минулої доби. Російські окупанти 8 разів порушували режим тиші, тричі застосовували озброєння, заборонене Мінськими угодами. Зокрема, з великокаліберних мінометів бойовики накривали вогнем околиці Гнутового і Водяного. З гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї ворог атакував у районі Мар'їнки, Красногорівки та Станиці Луганської. Росія продовжує посилювати свою присутність уздовж усього кордону з Україною – від Білорусі до окупованого Криму та Придністров'я. Скупчує війська, танки та ракетні системи, заявив напередодні Петро Порошенко. Президент зазначив, зокрема, ці дані стали приводом для того, щоб у регіонах, які межують з Федерацією, Україна посилила готовність до ймовірного нападу. Посилено протиповітряну оборону. Ми наростили сили і засоби в повітряних силах на загрозливих напрямках. Підвищилася інтенсивність підготовки органів управління і військ. Резервісти стоять у чергах в військоматах, готові негайно бути спрямовані до лав Збройних сил. Зараз наші воїни навчаються на полігонах, навчальних центрах, які зараз розташовані по всій території України. Підготовка резервістів першої черги завершиться вже до Різдвяних свят. Про це заявили в Генштабі Збройних сил. Там кажуть, через запровадження в країні воєнного стану в навчальні центри направили понад 3 тисячі військовозобов'язаних. Підготовку провели за різними спеціальностями і спеціалізаціями. Нагадаю, збори резервістів першої черги стартували 3 грудня для підвищення рівня готовності військ у разі відкритої агресії з боку Росії. Тож, як готуються відбивати потенційну атаку, бачили наші кореспонденти. Павло Безуглий в армії не служив, проте каже, взявши до рук зброю, одразу почуваєшся справжнім захисником. Ну, відчуття зараз, як би, хороше, тобто я спробував, постріляв, тобто мені понравилось. Таких, як Павло, у лавах Запорізького батальйону тероборони уже зо 2000 військові, кажуть, від охочих не було відбою. Прийшло на зборні пункти військові комісаріати більше 3000 осіб. Ми були змушені більше 1000 громадян сказати дякую. Це говорить про настрої людей в регіоні. На зборах, які проходять в 6 районах області, чоловіки мають навчитися не лише бути зі зброєю на «ти». Розпаковуємо заряди на вистріл РПГ-7В. А й пройти медичну підготовку, набути навичок орієнтування на місцевості та відпрацювати злагодженість дій підрозділів. Адже завдання батальйону в разі бойових дій – підтримувати правопорядок та захищати стратегічні об'єкти в регіоні. Мотивація в бійців, кажуть офіцери, свідома. Як колись всі українці збиралися на Січ у великий кулак для того, щоб вдарити по ворогу, по туркам, по полякам, по москалям, тепер також Запоріжжя стає таким центром, де збираються бійці. Ті, хто ще не під присягою, урочисто складають її на Майдані Героїв. Серед охочих боронити свій край не лише чоловіки. Жінки завжди були захисниками домашнього очага, сім'ї, в першу чергу. Родина – це теж жінка. Ті, хто служив в українській армії раніше, кажуть, зміни разючі. Тепер і казарми тепліші, і обіди смачніші. Отак, отак. Ми дуже довольні, продуктів достатньо. Уже за кілька днів бійці батальйону роз'їдуться по домівках, але за потреби готові зібратися знову. Руслан Смещук, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. Створення морської бази та штабу ВМС у Азовському морі – це пріоритетне завдання Міноборони наступного року. Про це повідомив очільник відомства Степан Полторак. Напередодні він побував на Одещині. Міністр наголосив, що Україна має посилити свою присутність в Азовській акваторії, аби не допустити чергової спроби Москви захопити нові території. Я ставлю задачу командувачу військово-морських сил, щоб подати розрахунки щодо створення бази, морської бази на Азовському морі. Нам точно треба посилити свою присутність в Азовському морі. Ми точно маємо реагувати на ті загрози, які існують в Азовському морі. Я точно знаю, що ми ні в коєму разі не погодимося з черговою попиткою
захопити нові території Російської Федерації, з попиткою захопити в повному об'ємі Азовське море. Ползучий наступ Росії, на жаль, продовжується, і ми маємо бути максимально готові. Надати доступ до українських моряків вимагає від Росії Червоний Хрест. Відповідний запит вже направлено. Про це повідомила український омбудсман Людмила Денісова. За її словами, в Міжнародному комітеті Червоного Хреста уважно стежили за подіями, що відбулися в Керченській протоці, і дуже стурбовані ситуацією із захопленням полонених. Якщо їм дозволять відвідати ув'язнених українців, московських СІЗО, представники організації потім проінформують родичів про стан здоров'я і умови утримання моряків. Але конфіденційно, зазначила Денісова. Росія не влаштовують жодні пропозиції Києва щодо обміну заручників. Кремль використовує захоплених людей як метод психологічного тиску і шантажу. Про це напередодні заявили представники України у тристоронній контактній групі. Вони наголошують, у Мінську росіяни і бойовики висувають пропозиції з обміну, але згодом самі від них відмовляються. На сьогодні, за даними Ірини Геращенко, в полоні Кремля перебуває понад 70 українських громадян і 24 військовополонених моряки. Нагадаю, останнє звільнення бранців відбулося торік у грудні. Росія блокує не лише звільнення політв'язнів, заручників, а й створення механізму по пошуку зниклих безвісти. До мене, до Уповноваженої з прав людини пані Денисової приходять звернення від російських жінок, які намагаються там знайти своїх чоловіків чи синів. Але для цього потрібно, щоб навпаки Російська Федерація дала доступ Міжнародному комітету Червоного Хреста до окупованих територій. Сексуальний скандал на Черкащині. Батьки двох неповнолітніх хлопців звинувачують викладача сільської школи в домаганнях до їхніх дітей. Учитель усі закиди спростовує та називає це відвертим наклепом. На чиєму боці правда? Станіслав Кухарчук з'ясовував. Навіть через 2 місяці після інциденту Максим неохоче розповідає про події тієї ночі. На Покрову його колишній учитель географії прийшов у гості відзначити свято. Хлопець каже, йому та товаришу викладач охоче підливав пиво, після чого хлопці відчули, що хочуть спати. Я відкриваю очі, а Сергій Григорович мене між до ног. Я відштовхнув ногою. Я подумав, що це мені все сниться. Я вкутався в одіяло і далі ліг спати. За словами Максима, товариш теж зазнав сексуальних домагань. Цього року Максим закінчив школу, тому не боїться відкрито про все розповідати. А от у 11-класника Артема учитель і далі викладає. Його мама показує смс, який надсилав синові Сергій Свириденко. Ми то, Артем, чого ти нам не розказав? Ма, каже, мені стидно було. Каже, ну як? Я вам це розкажу. Каже, ми хотіли насобирати на нього якогось компромату, ну, знімати те, що він, як він до хлопців чіпляється, як він себе поводить. У школі про те, що сталося, знають. Учителем Сергій Свириденко працює 17 років. Його характеризують лише позитивно. Щоправда, на камеру жодних коментарів. Єдине, що я можу вам сказати, що коментувань ми нічого офіційно не будемо, поки йде досудове слідство. Сам Свириденко на лікарняному. Всі закиди на свою адресу називає наклепом і політичним замовленням. Адже крім викладацької діяльності, він ще й депутат сільради. В повідомленнях, які надсилав учням, нічого поганого не бачить. Я не бачив цьому ніякого, чогось такого написано, чи якось, навіть не знаю, якихось особливих побажань. Розмови про особливе ставлення вчителя до учнів по Сагунівці ходять давно. І мені один із випускників показав смс-переписку з Сергієм Григоровичем. То в мене ніяких сумнівів не було, що це дійсно то. Наприклад, так, що на що тобі ті дівчата, коли в тебе є я? За заявою батьків, у поліції відкрили кримінальне провадження. Нині вирішують, чи відкривати ще одне. Про наклеп на Сергія Свириденка. Він сам звернувся до правоохоронців. Але в зв'язку з тим, що слідчий не надав дозвіл на розголошення даних розслідування, я не можу дати більш детальну інформацію. Поки триває слідство, батьки хлопців шукають тих, хто теж зазнав сексуальних домагань від учителя. У п'ятницю в Сергія Свириденка закінчується лікарняний, і він має знову вийти на роботу. Адже від посади його ніхто поки не відсторонив. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область.
Нашої з вами допомоги потребує 25-річна молода мама з Гонтівки, що на Вінниччині. У Любові Гончарук злоякісне пухлинне утворення. На лікування потрібно майже 400 тисяч гривень щомісяця. Бюджет сім'ї вже вичерпаний, тож рідні просять про допомогу небайдужих. Сім'я для 25-річної Любові завжди була найважливішим. А відколи народився маленький Вова, увесь свій час вона приділяла йому. Втім, 3 місяці тому лікарі встановили молодій мамі страшний діагноз. Відтоді самостійно доглядати за сином для Люби стало неможливо. У мене почала боліти дуже голова. Діагноз спочатку був лімфома у Вінниці, а потім ми поїхали ще в Кропивницький. Там вже поставили той меланома. Нині навіть говорити Любі складно. Рухатися дівчина взагалі не може. Батьки розповідають, все почалося з родимки на тілі, яку Люба зачепила 2 роки тому, а після її видалення з'явилися ускладнення. 3 дні вона вдома ще ходила з дитиною. Помаленьку ходила по дворі, ще кашку йому варила, супчик. А потім щось одного дня так з обіду, мамо, я трохи приляжу. Я думала, вона просто, ну як голова болить, от хочеться полежати. Ну, лікар каже, ви... Зрозумійте, це така хвороба, це запустили просто атмосферного повітря. За словами лікарів, меланома – одна з найагресивніших пухлин людського організму. Хвороба прогресує досить швидко, тому зволікати з лікуванням небезпечно. Наразі після консультації з фахівцями Любов розпочала таргетну терапію. Батьки кажуть, після 2 тижнів такого лікування доньці стало краще. Що таке взагалі таргетна терапія? Це лікування медикаментозне таргетними препаратами, моноклональними антитілами, які отримали свою назву від англійського слова «таргет», що значить «мішень». Це препарати, які мають цілеспрямовану дію на пухлинні клітини. От, в даному випадку це клітини меланоми і первинної пухлини, і метастатичної. Вартість такої терапії – 390 тисяч гривень на місяць. Самостійно зібрати необхідну суму родина Люби не в змозі, тож сподівається, що світ не без добрих людей, і з їхньою допомогою дівчина таки зможе жити. Вова, ти любиш маму? А покажи, як сильно. Іванна Ілліна, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». Допомогти може кожен із нас. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також можете їх знайти на нашому сайті подробиці.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. У Парижі протестують правоохоронці. Близько 100 жандармів вийшли на Єлисейські поля, бо невдоволені діями уряду після тривалих акцій непокори жовтих жилетів. Напередодні влада пообіцяла підвищити платню охоронцям правопорядку у середньому на 120 євро. Однак силовики вважають, що цього замало і вимагають поліпшення умов праці. Мітинги жовтих жилетів фактично дозволили нам випробувати наше екіпірування. І ми зрозуміли, його просто немає. Також усвідомили, що поліцейських насправді не так багато. Бо коли нам доводиться викликати 100% особового складу, це означає, його замало. А в Барселоні планують мітингувати прихильники та противники незалежності Каталонії. Усе через візит іспанського прем'єра Педро Санчеса. Вже напередодні на вулиці вийшли 500 людей. Сьогодні очільник іспанського уряду проведе в Барселоні виїзне засідання Кабміну, а протестувальники пообіцяли блокувати дороги та залізниці. Медібуси проти дефіциту лікарів. У Німеччині пацієнтів з невеликих поселень обслуговують мобільні амбулаторії. Вони приїжджають кілька разів на тиждень. Усередині є все необхідне для повноцінного прийому терапевта. Більшість пацієнтів – це літні люди. Таку ініціативу торік запровадила Державна медична асоціація. Результати вже перевершили очікування, тож роботу мобільних амбулаторій планують розширити. Вартість дворічної програми – 600 тисяч євро. Є поселення, в яких більше немає медиків. В деяких є, але вони настільки завантажені, що працюють на межі можливостей. Ось тоді ми долучаємось. Тільки в 3-му кварталі року, найлегшому для лікарів загальної практики, у нас було понад 1000 контактів з пацієнтами. І це дуже хороший показник. Повчальна різдвяна казка. Жителів та гостей Парижа запрошують на світлову виставку, де головні герої – це тварини, які перебувають під загрозою зникнення. Анна Філь розповість про мету цього заходу.
Динозаври, ведмеді, слони та носороги. Ці велетенські фігури тварини з настанням ночі сяють яскравими кольорами. Деякі змінюють забарвлення і навіть рухаються. Прикрашають такі скульптури сад рослин. Це комплекс, у якому є ботанічний сад і зоопарк у самому серці Парижа. Чудова виставка, так багато тварин. Вони всі різні. Мені дуже подобається. Виготовляли світлові скульптури в Китаї. Мета виставки – привернути увагу до знайомих видів. Нас дуже непокоїть тенденція вимирання тварин. Адже якщо не стане, наприклад, тигра, то разом з ним зникне й ціла екосистема. Важливо, щоб люди відвідували це неймовірне місце. У такий спосіб вони більше дізнаватимуться про те, наскільки різноманітний світ довкола. Тоді наша місія буде виконана. Зустрічають відвідувачів динозаври, які вимерли мільйони років тому. Далі тварини, до зникнення яких доклала руку і людина, мамонти і шаблезубі тигри. А також наші сучасники – панди, слони і навіть 30-метрова біла акула. Популяцію панд вдалося зберегти, а от африканським слонам і грізним океанським хижакам загрожують браконьєри. Це дуже важлива виставка, особливо тому, що її проводять у зоопарку. Можливо, це змусить людей замислитися. Саме тому ми і прийшли сюди із сином. Хочемо, щоб він знав про тварин, яких світ може більше ніколи не побачити через загрозу вимирання. У Всесвітньому фонді дикої природи підрахували, за останні півстоліття з лиця землі зникли 60% хребетних тварин. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Смачні гостинці та сюрпризи у лондонському зоопарку вже почали відзначати різдвяні свята. Тваринам наготували їхні улюблені смаколики. Для горил працівники звіринців встановили великий календар, у якому заховали брюссельську капусту. Верблюдам дісталися різдвяні шкарпетки зі свіжим сіном. А родини левів на дієті, тож їм принесли ароматизовані новорічні кульки. Черговий випуск новин мої колеги готують на 12-ту, а ми з вами побачимося вже наступного року, тож зичу вам цілий мішок приємних сюрпризів на свята і нехай справдяться ваші найзаповітніші мрії.